Миколаєва отримали до своїх відеотек кілька сезонів проєкту телеканалу «Миколаїв. Справа номер». У кожній серії проєкту – окрема сторінка з історії нашої області. Передувала програмі серія книг «Реабілітовані історії». Та оскільки час не стоїть на місці і виникають нові технології, народилася ідея створити телепроєкт «Справа номер». Наразі він є унікальним і не має аналогів в Україні. Виникла ідея на початку 2015 року, якраз на День Соборності, і ми це анонсували на обласному телебаченні, зробити відеолекції у форматі документальних історій. Колосальна робота по опрацюванню, раніше невідомих архівних справ, які відклалися в раніше недоступних архівах, були під грифом «цілком таємно» в архівах СБУ, МВС, служби зовнішньої розвідки. За два роки існування телепрограми «Справа номер» було створено понад 50 документальних фільмів. І сьогодні в рамках проєкту «Фільмотека вчителя історії» весь матеріал передали вчителям історії 10 шкіл області. І це має бути корисно. Тобто ця інформація, вона робиться не для того, щоб один раз її показати, подивитися, якщо хтось додивиться до кінця і забути. Це те, що ми хочемо, щоб було частиною нашого сьогоднішнього культурного життя, і щоб кожна програма щось додавала людям до їх розуміння нашої історії. Звісно, в своїй роботі ми будемо використовувати з моїм колегою їх і на уроках історії, позаурочній роботі. Сучасним дітям набагато краще все ж таки познайомитися з такими іменами людей, які реабілітовані історією, да, які жили в нашому краї саме за допомогою сучасних засобів. У планах керівництва телеканалу «Миколаїв» програму «Справа номер» транслювати на національному телеканалі. Наталя Забазнова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.